Армія Ізраїлю повідомила про перехід до фази повного знищення Хамас. Яка ситуація в Ізраїлі? Говоримо із жителем цієї країни, українським волонтером Мартін Данічев з нами на прямому зв'язку. Мартіне, вітаю вас. Вітаю. Я, якщо чесно, не встигаю за подіями, тому що це здається чимось, що просто неможливо осягнути. Розумієте, після 24 лютого в мене ніколи не вистачало ні сил, ні бажання на внутрішню ізраїльську якусь повістку. І я поясню чому. Розумієте, так, в нас постійно є війна, але не гаряча фаза. Це зараз в нас є гаряча фаза. Я не служив в ізраїльській армії за станом здоров'я, тому я не призивний. І є відчуття впевненості. Так, в нас є велика проблема, в нас багато терактів, в нас взагалі багато проблем, але я просто не слідкував. Проте я можу казати, що те, що почалося позавчора, це стало сюрпризом для усіх ізраїльтян будь-яких поглядів, чи то люди, які вважають себе правими, чи то люди, які вважають себе лівими. Ми зараз усі шоковані і не до кінця можемо зрозуміти, як це взагалі відбулося. Ви знаєте, в Україні після 24 лютого одразу там за кілька днів почали ставити українці питання, як так трапилося, так, що ми не були підготовлені, чи були підготовлені, чи недостатньо підготовлені, що Росія вчинила повномасштабне вторгнення з 3 напрямків. І я так розумію, що, напевно, ізраїльтяни зараз теж ставлять питання до своєї влади, до своєї розвідки, яка вважається однією з найпотужніших у світі, яким чином прогавили, якщо так можна сказати, цей напад Хамасу, чи так, чи ні? Цілком так. В нас купа запитань. Я дивлюся прямий ефір кожну хвилину, яку я тільки можу. Я бачу, що ми не маємо відповіді на це питання. Я бачу, що люди завдають це питання. Я бачу, що журналісти завдають це питання. І я хочу сказати, знаєте, мабуть, треба якось тут сказати, що, знаєте, в Україні все не так уж і погано. Я маю на увазі, вибачте, я розумію, що повномасштабна війна, але дивіться, ми, такий крутий, в нас, така розвідка, в нас, така армія, і дивіться, нас похищає Хамас, нас вивозять до сектора Газу, там гвалтують, вбивають, там діти, яким, я не знаю, 3 чи 5 років, розумієте? Якісь такі цифри. І ми це так погадали, це нормальне слово, розумієте? І мабуть, треба якось, подякувати Збройним силам України за те, що ви сильні, розумієте? Мабуть, це такий момент, коли можна зрозуміти, що вау. І, вибачте, я просто зараз такий дуже втомлений, тому що в нас, розумієте, вчора перед сном я чув вибухи, потім в нас вчора літали дрони, в нас потихеньку вже на півночі теж накаляється обстановка, може бути, що в нас буде напад з декількох сторін. Просто моя головна мета – це сказати, що в Україні не усе так погано. Якщо це, я не знаю, наскільки це вчасно таке сказати, я просто дуже хочу це сказати, що треба подякувати за те, що є, розумієте, за те, що деокуповано, тому що це справді, це велике щастя, коли армія контролює свою територію.
Ми наразі ще, наскільки я розумію, станом на зараз не до кінця контролюємо ту територію, яка належала нам до вторгнення. Досі тривають бої жорсткі, бої ці вони на півдні, в нас обстріли по центру. В общем, вистачає проблем. В нас зараз називають різні цифри, скільки людей, на жаль, загинуло в Ізраїлі. Що говорять безпосередньо у вашій країні, скільки людей загинуло? Безпосередньо в нашій країні офіційна інформація, яка подається через телебачення, це 700 загиблих. Це дуже велика цифра для Ізраїлю. Я взагалі завжди проти того, щоб порівняти, скільки людей де загинуло, що є великими втратами, що є невеликими втратами, тому що втрата кожної людини, кожної цивільної людини, кожного військового – це біда. Це трагедія. Але послухайте, для масштабів Ізраїлю ми ось така дуже маленька країна, 700 вбитих за перший день, так, тобто це дані тільки за перший день вторгнення, від 100 до 200 похищених людей, які знаходяться у заручниках Хамаса. Це щось, чого не було ніколи. Я дивлюсь телебачення, і люди, які застали ще війну судного дня і воювали тоді, звісно, на боці Ізраїля, так, вони ж ізраїльтяни, говорять, що такого не було. Але вау, це суцільний шок, це суцільний шок. 2150 поранених наразі. А як зараз відбувається життя в Ізраїлі? Навчання в школах призупинено, чи працюють банки? Як живе Ізраїль зараз? Життя призупинено, школи не працюють. Звісно, що усі розважальні заклади закриті. Наша економіка, відповідно, вже мала перейти на військовий стан. Вчора ми офіційно об'явили війну. Я не встигаю зрозуміти, що саме відбувається. Мені насправді цього тижня саме потрібно піти до банку. Я не знаю, чи я зможу це зробити, але це, здається, дрібницею на фоні того, що трапляється зараз по всій країні. 5000 ракет щодня, вау, це багато. Ну, треба уточнити, що 5000 ракет в сторону Ізраїлю. Звісно, я тільки це мав на увазі. Тут треба уточнити, зрозуміти. Очевидно, що Ізраїль наносить удари у відповіді по Хамасу і по місцях, де вони знаходяться. Вже є різні фотографії, різні кадри гуляють, наскільки знищено цей регіон після вторгнення. Але як взагалі, чи зрозуміло причини? Так? Ну, причини очевидні, але чи зрозуміло, чому саме зараз Хамас напав на Ізраїль? Чи це якось можуть пов'язувати з тим фестивалем, який відбувався в прикордонних територіях? Що говорять у вас в країні? Ні, дивіться, такого, щоб хтось звинувачував фестиваль, такого не може бути, тому що фестиваль проходив на нашій території, це аж ніяк не могло, я не знаю, образити почуття тих жителів, які живуть у сектору Газа. Це цілком нормальна річ, в нас є такі фестивалі на природі, і люди просто спокійно поїхали на відпочинок, тому що це один з таких форматів, ось такі масові вечіринки. На природі це один з таких форматів відпочинку в Ізраїлі. Але, на превеликий жаль, це було поруч з кордоном з сектором Газа. І це була відповідна трагедія. Ви, певно, бачили ці кадри там. Слухайте, я не знаю навіть, як розповідати. Коли люди бігуть, а по ним стріляють терористи. Це вау, це шок. А чи, може, експерти називають причини, чому саме зараз? Ви знаєте, якщо чесно, про це ще в нас не говорять. Це взагалі, я не впевнений, наскільки це точне запитання, тому що, розумієте, таке могло трапитися будь-коли,
у будь-який момент. І тут найважливіше питання, чому ми не були до цього готові. Ми мали бути до цього готові, і ми не були до цього готові. Не були зовсім. В Україні, коли говорять про події в Ізраїлі, то говорять про те, що, очевидно, терористи не могли діяти самі, у них не могло бути стільки ракет, озброєння сучасного, навіть і самі дрони, і називають те, що до цього причетний як і Іран, так і Росія, зокрема, через Іран. Що говорять в Ізраїлі, так? І чи ця версія має право на життя? Будь-яка версія має право на життя, а ця 100% має право на життя. Я не бачу звинувачень у бік Росії станом на зараз на ізраїльському телебаченні. Я не слід зауважити, що я не встигаю відслідкувати усі речення, які говорять журналісти, чи наші офіційні лиця, чи наші головнокомандувачі. Я не встигаю. Але, ви знаєте, в мене є якесь відчуття, що Росія після 24 лютого намагалася зробити ще якісь збройні конфлікти чи війни у різних регіонах планети. Пам'ятаєте, щось було у Косово минулого року, потім була спроба у Молдові, там щось було. Це не було масштабів, щоб на це звернула увагу міжнародна спільнота, але щось було. Потім зовсім недавно Азербайджан та Арменія, так? І це теж дуже вплинуло якось на те, що відхиляється увага від війни в Україні. І тут я хочу сказати, що незважаючи на те, що зараз я знаходжусь в Ізраїлі, я хочу подякувати усім українцям, які підтримують ізраїльтян, коли по українцям саме так прилітають ракети, і ви вимушені рятувати своє життя щодня, і у вас вистачає емпатії, і ви бажаєте якось морально нас підтримувати. Це безцінно, тому що, знаєте, ось зараз є прапори Ізраїлю у Києві. Хто б міг подумати, що таке може бути? Зараз, після того, як в нас в Ізраїлі закінчиться війна, я зможу сказати звичайним ізраїльтянам, пам'ятаєте, коли в нас була війна у Києві, повісили ізраїльські прапори. А що зробили ми? Чи повісили ми українські прапори після 24 лютого, так, у наших містах? Чи повісимо ми їх зараз, після закінчення нашої війни? І я зможу задавати це питання звичайним ізраїльтянам, тому що я маю сказати, що, на мій погляд, підтримка Ізраїлю у бік України після 24 лютого, на мій погляд, не була достатньою. Але, на мій погляд, в принципі, нічого не достатньо, крім повної перемоги України, так? Ми, насправді, у дуже складної ситуації всередині Ізраїлю, тому що ми знаходимося у належності як від Росії, так і від США. І ми не можемо якось бути надто вільними. І ми не можемо якось бути, ми не є вільними. Насправді, ми не є вільними, ми залежимо від інших країн. І саме так і фізично. Якщо буде евакуація з Ізраїлю, в мене не буде іншого шляху, окрім повітряного, якщо аеропорт не буде закритим, тому що жодна з країн навколо мене не захоче мене пропустити, вони захочуть мене тільки вбити. Причому, це буквально. Так, розумієте. Я дуже хочу подякувати кожному українцю, хто здатен побачити, що в нас війна,
хто розуміє складнощі нашої ситуації. І я хочу зауважити на один момент, який мене навіть здивував. Один з лідерів, з яким розмовляв наш прем'єр-міністр Нетаньяху, окрім лідерів США, Франції, Германії та Великобританії, це був саме Зеленський, тобто президент України. Це підкреслює важливість України у міжнародній спільноті. Хто б міг подумати, що один з перших лідерів, з яким буде розмовляти ізраїльський лідер, буде український лідер. Це щось фантастичне, просто фантастичне. Мартін, я бачила ваш допис в соціальних мережах, де ви частково порівнюєте те, що пишуть українці, що пишуть росіяни в контексті нападу терористів на Ізраїль. Якщо я не помиляюся, це був ваш, а може і помилитися, так, де українці висловлюють слова підтримки, тому що самі опинилися в ситуації, коли на їхню країну напали і прекрасно розуміють, що це просинатися від вибухів і прильотів. І росіяни, які в своїх зет-пабліках тішуться, радіють, зловтішаються. Для ізраїльтян наскільки це було показово, ось така реакція росіян в соціальних мережах? Чи говорили? Ви знаєте, якщо чесно, я думаю, що вони не встигають це побачити. Ми не встигаємо побачити ізраїльські новини. Ми не встигаємо зрозуміти, де наші рідні, де наші друзі. Ми не встигаємо зрозуміти, що відбувається з нашим містом. Ми не встигаємо зрозуміти, чи контролюємо ми взагалі ситуацію. Якщо б в мене не було у цього великого вікна співрозмови з українцями, я б не бачив усю цю реакцію українців та росіян. У звичайних ізраїльтян, у яких основна мова це тільки іврит чи, мабуть, англійська, вони зараз у цій ситуації не побачать російських пабліків. Але постфактум я сподіваюся, що це станеться. На превеликий жаль, моя кількість друзів в Україні чи кількість зв'язків в Україні та в Ізраїлі – це щось, що не можна порівняти. Але кожного разу, коли в мене буде можливість, я буду показувати ізраїльтянам, як русські знущались, посміхались з цих страждань, тому що це важливо. Вони повинні це знати, бо їм необхідно розуміти, що це таке Росія. Для вас це було здивуванням ось таке ставлення росіян до путів Ізраїля? Ні. Я вважаю, що в росіян достатньо поїхав дах. А коли він в них не поїхав? Слухайте, країна, яка говорить, що в Україні є антисемітизм, при цьому, вибачте, я народився там, я знаю, який в Росії антисемітизм. По-перше, щоб в себе усе там пропрацювали. Зараз ми бачимо, як вони відносяться до ізраїльтян. І це не нацисти, в мене нема. Але ні, я не здивований. Слухайте. Ви знаєте, пане Мартін, коли я переглядаю кадри, які в соціальних мережах з Ізраїлю, і оця жорстокість від терористів, я вже це бачила. І, на жаль, в моїй країні це довелося пережити зі сторони росіян. Тому що це була Буча, Ірпінь, Гостомель, звільнена Харківщина, звільнена Херсонщина, де все показувалися ці наслідки цього ставлення до людей. І це саме роблять терористи зараз по відношенню до ізраїльтян. Це моя думка. Тому що таких звірств інакше навіть не знати, як їх описати. Чи ви бачите в цьому схожість у цій поведінці і в цих жахіттях? Бачу, і я зможу пояснити ізраїльтянам, що методи Росії в Ізраїлі, вони є саме терористичними. Тому що кадри, які ми побачили, вони, звісно, схожі на Бучу, вони схожі на Гостомель, вони схожі на Котівні, які ми бачили. Це 100% схожість. І там терористи. Просто Ізраїлю необхідно зрозуміти, що
Росія – це також терорист. І що зробити з нашою залежністю від Росії? Ще один момент, який я хотів сказати. Є багато чутків, є багато теорій про те, чи допомагає Ізраїль Україні після 24 лютого, чи ні. Це все було, усі ці чутки і розмови ще задовго до подій, які в нас почались зараз. Я маю зазначити, що усе дуже складно, щось залишається за кадром. Я не прихильник теорії змов чи якоїсь великої ігри, але я бачу та відчуваю, що щось трапляється, що Ізраїль офіційно не хоче визнавати допомогу Україні, але насправді в мене є підозри, а також віра, що якась суттєва допомога, а не у вигляді шоломів, які також важливі, звісно, так? Але в мене є враження, що якась суттєва допомога від нашого боку до України також іде, незважаючи на складнощі нашої внутрішньої ситуації. І є різні косвені такі дані, які цьому свідчать. Пане Мартіне, ще якщо повернутися до життя Ізраїлю, сьогодні зранку я побачила кадри, де обабіч дороги стоять автомобілі, і йде пояснення, що це ізраїльтяни поставили свої автомобілі і пішли на службу своїй державі, тобто вони виконали свій обов'язок. Прес-секретар ізраїльської армії заявив про те, що за останні 48 годин мобілізовано 300 тисяч резервістів. Можете пояснити, як це все відбувається, як спрацювала ця ізраїльська модель в контексті повномасштабного вторгнення? Люди йшли добровільно, їм телефонували, як все було? Дивіться. Так, у цьому ми відрізняємося. В нас майже кожен та кожна служить в ізраїльській армії. Це необхідно, тому що така в нас країна, ми повинні її захищати. Тепер, після того, як ти закінчуєш строкову службу, ти відносишся до запасу, окрім того випадку, коли ти продовжиш кар'єру до своє життя безпосередньо в армії оборони Ізраїлю. Відповідно, у випадку війни ти є зобов'язаним повернутися до служби. Ти відслужив, в тебе є знання, ти повинен повернутися до того фаху, у якому ти був в армії. Так, це в ідеалі. В нас є зараз проблеми при мобілізації, в нас не вистачає обладнання, солдати, я це чесно скажу, це болюче казати, але це правда. Не вистачає обладнання, тобто оці люди, які були у запасі, вони також не були готові до кінця. Як це трапляється? Взагалі, вони отримують смс-повідомлення, чи якщо вони у розвідці, то вони, звісно, отримують телефонний дзвінок чи ще щось, але взагалі, якщо вони у розвідці, я думаю, що вони усе побачили першими, ніж зазвичай більш цивільних співгромадян, і мають почати службу. Тут якось іншого нема. І усі до цього готові, але у чому ми тут відрізняємося? Що кожна з тих людей, яка призвалась вчора та позавчора, вона пройшла декілька років підготовки в ізраїльській армії. Ну так, це суттєво. Якщо ти знаєш, то це інше, ніж якщо ти просто йдеш на ентузіазмі. Звісно, знання мотивує, знання надає
впевненість, знання надає тобі відчуття, що ти можеш поратися. Я, як суто цивільний, я можу допомагати, я не знаю, я можу бути донором крові, я був працівником в ізраїльській психіатрії, я можу оказувати першу психологічну допомогу. Так? Тобто я можу робити такі речі. Звісно, що зараз кожен завдає собі запитання, що саме я можу зробити. Але я також хочу трошки сказати про свої особисті почуття. В мене, звісно, почуття деякої такої дихотомії. Пам'ятаєте, позавчора чи не позавчора, за день до позавчора, був великий прильот у Харкові. Так, було. І там загинула щонайменше одна дитина. І було щонайменше 20 постраждалих. Мій тато був у 400 метрах звідти, від прильоту. Він був у епіцентру. Але вже наступного дня він заспокоював мене в Ізраїлі. І я маю сказати, що це неймовірна комбінація почуттів. Це здається тобі справжнім божевіллям. І я окремо хочу згадати тих українських біженців, які зараз опинилися саме в Ізраїлі. Так, це невелика кількість, тому що Ізраїль не прийняв багато біженців, тому що ми взагалі не приймаємо будь-яких біженців. Це позиція нашої держави. Мені неприємно, що ми прийняли мало українських біженців. Але маємо, що маємо. Наразі, хоча мені боляче про це, але мені боляче, що українські біженці, які зараз опинилися в Ізраїлі, переживають це знову. Тобто я чув вибухи в Україні, і зараз те, що я чув в Ізраїлі, нагадує мені Україну. І це жахливо. Це ад. Це справді ад. Ви знаєте, так, знову, якщо вернутися до моделі Ізраїлю, після 24 лютого активно почали говорити про те, аби будувати житлові будинки в Україні за ізраїльським зразком. Аби було укриття, аби було надійне укриття, аби були оці такі сталеві жалюзі, які закриваються просто. Наскільки це зараз, в часі такого вторгнення великого на територію Ізраїлю себе виправдало? Тобто, як люди користуються? Розкажіть, наскільки це важливо? Це неймовірно важлива, дуже важлива тема. Дякую, що запитали. Послухайте, в нас на півдні була купа міст, біля 24 міст, де були активні бойові дії, де терористи заходили у житлові будинки звичайних людей, не поліцейських. І люди, вони ховалися саме у цих кімнатах чи у підвалах, які, хвала Богам, були хоч якось обладновані для того, щоб людина там могла перечекати. І люди закривались там і ховалися, поки терористи були в інших кімнатах їхнього будинку. І це врятувало велику кількість життів. Наразі ми навіть не можемо зрозуміти, скільки це врятувало. Тому це необхідно. Це необхідно будувати укриття. Так, це божевільно. І взагалі укриттів, такого взагалі не має бути. Не має бути війни, не має бути сховищ, не має бути укриттів. Давайте на хвилинку скажемо, що це ненормально. Але коли є війна, це рятує. Усі ці жалюзі на вікнах, вони рятують від ракет. Це важливо, це необхідно. Ось так. Чи, скажіть, ви згадували про те, що Хамас викрав людей, завіз на свою територію? Чи, можливо, вже відомо, чи когось вдалося повернути живим, чи поки що це невідомо? Жодної людини наразі нема свідчення, що хоч будь-яку людину вдалося повернути. На превеликий жаль, треба зауважити, що вони взяли жінок, дітей, найбільш слабкі категорії людей. Там є дуже літні люди, які повинні отримувати ліки, їжу, тому що в них
дуже проблемна хвороба. І невідомо, що з ними, невідомо, де вони знаходяться, в одному місці чи в різних містах у сектору Газа. Жодної людини поки що не вдалося повернути. Я хотіла ще одне питання уточнити. Ви кажете, що ми пам'ятаємо всі 24 лютого в Україні і взагалі перші тижні повномасштабного вторгнення, де українці практично жили в соціальних мережах, аби дізнатися інформації. І я так розумію, що в Ізраїлі та сама історія. Але я пам'ятаю ще і 24 лютого, коли ми нібито і готувалися до повномасштабного вторгнення, і ніби говорили, що воно буде. Але 24 лютого люди все одно бігли в магазини, в аптеки, закуповували продукти, закуповували медикаменти, закуповували пальне на заправках. Як в ізраїльтян з оцим? Так? Чи було це намагання закупити продуктів, чи є запаси завжди наперед? У сховищах повинні бути запаси. Це в ідеалі. Але розумієте, що життя – це таке життя, що ти завжди можеш бути не готовим. Але на нас напали, коли був праздник. Магазини не працювали. В нас не було де закупитися, в нас не було куди піти, чи придбати будь-що. Розумієте? У нас був шабат. Нам було, ми не могли кудись піти. Я вийшов вчора перший і станом на зараз останній раз на вулицю. На вулиці нема людей. Моя подруга, моя колишня колега, з якою я працював в психіатрії, вона є мати 3 дітей, зараз ходить з ножом у своїй сумці, щоб захистити собі від можливого нападу. Вона моя сусідка. Так ми зараз живемо, розумієте? Скоріше ми замовимо якусь доставку на дім, чи, мабуть, ми поїдемо з авто до магазину. Щось таке. Мартін, я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Я сподіваюся, що і у вас, і у нас скоро все налагодиться. Мартін Данічев, житель Ізраїлю, український волонтер, був з нами на зв'язку. Мартіне, дякую і тримайтеся. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!